Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Я продовжую записувати для вас відеопрогнози, але відтепер буде дещо інакший формат. Відео будуть виходити кожні 2-3 дні, залежно від зміни місяцем знаку зодіаку. Переходячи у кожен новий знак, місяць наділяє період унікальними властивостями і впливає на чутливість певних наших органів, частин тіла та систем організму. Для планування на довший період ви, як і раніше, можете використовувати астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова в електронному чи паперовому варіанті. Вчора був перший благоприємний день за досить тривалий період для старту нових справ. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як минуло ваше 6 червня, чи вдалося реалізувати задумане? Розглянемо детальніше клітинки 7 та 8 червня. 7 червня місяць продовжує перебувати в гостях у Меркурія, тобто продовжує транзит по Діві і буде знаходитися в цьому положенні до 18:23 8 червня. Тут і далі час вказує за Києвом. Всі емоції в цей час знаходяться під чітким контролем розуму. Буде бажання заглибитися в деталі, але можлива зацикленість на дрібницях. Добре виконати роботу, яка потребує старанності, терпіння та уваги до деталей. Тож, якщо ви надовго відкладали такого роду діяльність, сьогодні саме той час. Також гарний час для інтелектуальної роботи, навчання, прибирання, сортування та впорядковування речей. Рекомендується навчатися, викладати, виконувати науково-дослідницьку роботу, підвищувати кваліфікацію. Сприятливими будуть проведення косметичних процедур, дієта та стрижка. Діва в нашому тілі відповідає за апендикс та шлунково-кишковий тракт. Слідкуйте за якістю і кількістю спожитої їжі. 7 червня о 12:11 розпочнеться критична 9-та місячна доба. Саме тому цей день забарвлений у фіолетовий. Символ цієї доби – кажан. Енергетика цього періоду негативно впливає на людину. Можливі тривоги, страхи, похмурі думки. Сьогодні легко піддатися ілюзіям, омані та спокусам. Та людям, які вміють стримувати негативні емоції, не варто боятися критичних днів. В рамках цієї доби о 17:50 буде точний момент першої четверті місяця, коли він освітлений наполовину та продовжує рости. Зміна фаз місяця завжди стресовий період для організму людини, який супроводжується упадком сил. Сонце та місяць знаходяться у напруженому аспекті квадратури. Слід бути більш уважними, не перенапружуватися та утримуватися від алкоголю. Найкращий захист в цю добу – духовна гармонія і рівновага. Займіться медитацією, трансформуйте страхи в позитивні якості. Добре завершувати поточні справи, зайнятися спокійною буденною роботою. Нові справи і великі угоди несприятливі. Можете переоцінити свої можливості та отримати негативний результат. Можливе невезіння та погані звістки. Вдалими будуть медитації Олени Осипенко. Посилання залишаю під відео. На зміну 9-й критичній добі 8 червня о 13:25 прийде 10-та, яка має благоприємну енергетику. Її символи – джерело води та фонтан. Життєва енергія в людському організмі посилюється. Сили можуть почати бити фонтаном. Направте їх на зміцнення стосунків у сім'ї та благоустрій житла. Уникайте конфліктів, проявляйте тільки позитивні емоції. Уникайте корисливості та зверхності. День збору рослин та трав. Добре садити виноград. Період укладання угод та проведення торгових операцій. Сприятливим буде вирішення конфліктів та закінчення судових розглядів. Плануючи день, зверніть увагу, що в рамках 10-ї місячної доби триватиме період місяця без курсу з 15:11 до 18:23 8 червня. Будьте уважними на роботі, при відправці важливих листів та виконанні дзвінків, за кермом, обережно переходьте дорогу, не робіть дорогих покупок та не садіть рослини. Період місяця без курсу завжди закінчується переходом місяця в новий знак, отже о 18:24 він перейде в Терези. Про енергетику цього транзиту поговоримо вже в наступному відеопрогнозі. Друзі, 7 червня о 17:45 буде точний аспект квадратури транзитного Марсу до Урану в натальній карті України. Його дія вже розпочалася, а триватиме до 9 червня. Увага! У воєнний час цей аспект для нашої країни небезпечний багаточисленними ракетними ударами. Будьте в ці дні максимально обережними, не ігноруйте сигнали тривоги та спускайтесь в укриття. Бережіть себе і близьких. Також це складний період для реалізації планів, можливі непередбачувані події, які їх порушать. Дуже важливо не переставати молитися за наших захисників. Підтримайте наших мужніх дівчат та хлопців, завдяки яким ми маємо можливість прокидатися щодня. Правда на стороні світлих сил. І ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!